Ми будемо дуже вдячні за можливість надати нам донаційну допомогу. Мене звати Іван Клюско, Я генеральний директор Київської обласної клінічної лікарні. Це медична установа, яка розташована в столиці України. Ви знаєте, що зараз ми переживаємо дуже складні часи для себе. Наша медична установа надає. Допомогу е, всім жителям Київської області та всім жителям України, які того вимагають, е, моя мета візиту до Парижа. Це зустріч з керівництвом Secure Populaire е, з огляду на необхідність продовження наших е, стосунків щодо надання допомоги моєму медичному закладу. На сьогоднішній день е, у нас дуже складна. Ситуація щодо надання медичної допомоги з огляду на те, що ми працюємо в стані військових дій. На сьогоднішній день приблизно 30% наших пацієнтів це поранені, які до нас потрапили із місця проведення активних бойових дій. Це дуже складна категорія пацієнтів, з якими ми працюємо щодня. Я хочу выразить искреннюю благодарность организации Secure Popular в связи с тем, что их помощь была чрезвычайно своевременной, адресной, и она дала нам возможность не остановить наш лечебный процесс, а продолжать его. Не так давно мы получили от вашей организации донационную помощь в виде мониторов пациентов в виде аппаратов искусственной вентиляции легких и в виде специального медицинского транспорта, который дает возможность расширить наши возможности нашего медицинского учреждения и организовывать выездные бригады из нашей больницы в районные центры, где наши сотрудники могут оказывать оперативную помощь пациентам, которые в том нуждаются и не могут быть транспортированы в нашу больницу. Ми будемо дуже вдячні за можливість надати нам донаційну допомогу у вигляді обладнання для стерилізації хірургічного інструменту з огляду необхідності оновлення цього еквіпмента в нашій медичній установі. Це обладнання, яке надасть нам можливість проводити офтальмохірургічне оперативне втручання, нейрохірургічні е оперативні втручання, травматологічні, хірургічні тощо. Це діагностичне обладнання, яким ми можемо своєчасно встановлювати правильні діагнози і надавати своєчасну медичну допомогу. І звичайно, ми сподіваємось на можливість проведення навчання наших співробітників на базі медичних установ в Франції.